Захисту Юного Ізраїльовича і, власне, на тих моментах, які були під час захисту. Насамперед хочу сказати, що після захисту кандидатської дисертації, яка відбулася в 1963 році, Юний Ізраїльович відразу вже приступив до формування своєї концепції і бачення наступної своєї наукової роботи. Треба сказати, що матеріал весь час підзбирувався не тільки за рахунок якихось виїздів і розвідок, а це були постійні експедиції саме на чернігівських поселеннях. І відповідно все це шліфувалося на конференціях, які відбувалися. За цей час десь було опубліковано біля 60 робіт, які стосувалися саме теми запропонованої до дисертації. Основні положення, до речі, були викладені ще в 1971 році у його монографії «Історія та культура черняхівських племен Дністро-Дніпровського межиріччя 2-5 століття нашої ери». Фактично, це були основні положення дисертації, але тим не менше робота його продовжувалась і, як я вже говорив, всі ці моменти шліфувалися і доводились до відповідного рівня. За деякий час дослідження, значить, склалося, і воно мало вигляд, найперше, це основного тексту, який налічував 394 аркуші, і додатку «Археологічні джерела першої половини першого тисячоліття нашої ери» на 213 сторінках, куди увійшли досліджені ним саме пам'ятки. Біля 20 поселень, 21 могильник та окремі поховання, 18 капель жертовників, були подані основні параметри ліпної черняхівської кераміки лісостепового межиріччя, висновки про результати металографічного аналізу черняхівських ковальських виробів середнього Подністров'я, висновки про результати спектрального аналізу виробів із кольорових металів, знайдених на Черняхівському могильнику в Ружичанці, і на, значить, визначення діагностуючих уламків кісток. Взагалі до цього ще, крім цього, увійшли 147 таблиць, куди увійшли карти, схеми, фото та таке інше. Відповідно до дисертації, значить, він ставив перед собою такі завдання – виконати монографічну розробку історії культури черняхівських племен лісостепового Дніпровського межиріччя, дослідити етнографію племен Південно-Східної Європи на рубежі і в першій половині першого тисячоліття, розкрити основні напрямки історико-етнографічного розвитку черняхівських лісостопових племен, з'ясувавши при цьому питання території, демографії, типів поселення і жител, господарських споруд, економічний і соціальний устрій, побут і культуру населення. По-четверте, вивчити типологію кераміки населення Поділля і Волині. П'ятим пунктом – дослідити проблему датування пам'яток черняхівських лісостопових старожитностей на певні хронологічні періоди, поділ їх на певні хронологічні періоди, узагальнити позитивні емпіричні знання черняхівських лісостопових племен, дослідити матеріали по віруваннях і релігії черняхівського лісостопового населення та розкрити роль черняхівських племен в історії Європи у першому тисячолітті нашої ери. Значить, перше дослідження було представлено 18 березня 1977 року, було представлено на розгляд відділу слов'яно-руської середньовічної археології Інституту археології Академії наук СССР. Завідуючий на той час доктор історичних наук професор Володимир Данилович Баран. В обговоренні взяли участь усі члени відділу, треба відмітити, і зійшлися на тому, що подана робота на той час є досить актуальною, але потрібні було зробити певні доопрацювання. Наступне засідання, яке відбулося 13 січня вже 78-го року в відділі, цьому ж відділі слов'яно-руської археології, визначили, що після остаточних виправок робота може бути подана до захисту. І лише 10 березня 1978 року відділ слов'яно-руської археології, розглянувши остаточний варіант роботи і враховуючи те, що дослідження представляє новий напрямок в радянському черняхівознавстві, дозволив
і що робота дозволила висунути і регламентувати ряд теоретичних положень, а також враховуючи, що дисертант є одним із провідних дослідників в галузі слов'яно-руської археології і займається великою громадською роботою, рекомендувала роботу до захисту і здобуття наукового ступеня доктора історичних наук. Цього ж місяця, тиждень пізніше, на засіданні спеціалізованої ради по присудженню вчених ступенів було розглянуто питання прийняття цієї роботи і було затверджено провідну установу Московський інститут археології, сектор скіфо-сарматської археології і офіційними опонентами призначено доктора історичних наук Олексія Івановича Тереношкіна за відділ археології раннього залізного віку, Євгена Альфредовича Шміта за кафедрою історії СССР Смоленського педагогічного інституту та доктора історичних наук професора Маркіяна Юліановича Смішка, на той час уже пенсіонера. Після цих подій, враховуючи ще, що було проведені певні формальні моменти, це розсилання авторефератів, друкування у бюлетні ВАК, Іван Ізраїльович вийшов на пряму стежину так, до захисту, який відбувся 24 жовтня 1978 року. За стенограмою, захист відбувався наступним чином. Голова оголосив присутнім, що робота виконувалась на кафедрі історії СССР і УССР Кам'янець-Подільського педагогічного інституту Затонського на той час, і після чого було надано слово і самому дисертанту для викладу основних положень. По закінченню виступу вченим секретарем були зачитані відгуки, які надійшли на дисертацію. Зокрема, відгуки від Кам'янець-Подільського університету за підписом ректора Копилова. Зовнішній відгук був направлений до провідної установи Московського ордену Трудового Червоного Прапора Інституту археології, який підписаний був завідувачем сектора скіфо-сарматської археології Владиславом Всеволодовичем Кропоткіним і затверджений директором-академіком Борисом Олександровичем Рибаковим. Надійшли також відгуки від сектора археології Інституту Білоруської академії наук за підписом завідувача історичним сектором Поболєм. Відгук був позитивний, як і попередній з Інституту археології з Москви, але з дрібними зауваженнями. Далі надійшов відгук від відділу історії первісної культури Державного Ермітажу за підписом кандидата історичних наук Смирнової, автор відгуку Щукін. Відгук позитивний, але також з деякими зауваженнями. Також був відгук старшого наукового співробітника Інституту археології Академії наук СССР з Москви, доктора історичних наук Семеновича, позитивний. І кафедри загальної історії Ужгородського держуніверситету, завідувач кафедри Похва. Київський державний педагогічний інститут, підписаний відповідно Кравченко. І співробітник, науковий співробітник Інституту археології, Московського інституту археології, кандидатом історичних наук Бобринський. Треба відмітити, що на всі зауваження, які містилися в деяких відгуках, Іван Ізраїльович дав внятні відповіді і з легкістю пояснивши ті чи інші моменти. Після даного виступу слово було передано офіційним опонентам. Першим виступав доктор історичних наук, професор Олександр Іванович Тереношкін. В цілому його оцінка була досить високою. І відповідаючи на деякі зауваження, Винокур, треба сказати, погодився з ними, наприклад, щодо формування слов'янського етногенезу, яке відбувалося в лісостепу ще задовго до рубежу та перших віків нашої ери. Він пояснює це тим, що Іван Ізраїльович пояснив це тим, що він далі не прослідковував, тому що на це відповідно повинна бути інша робота, а його, значить, дисертація стосується трохи інакшого періоду. В такий же спосіб він погодився з більш раннім часом розвитку подвісно-общинного ладу, віднісши його початки до часу Зарубинецького часу.
Пояснив також специфіку моделі матеріальної культури і деякі структурні особливості запропонованого дослідження. Даними відповідями професор Тереношкін залишився задоволеним. Після чого слово було надано доктору історичних наук професору Маркіяну Юлійовичу Смішку. Його оцінка дослідження також була досить високою і відповідно з деякими зауваженнями. Іван Ізраїльович погодився з ними, зокрема з доцільністю долучення до роботи поряд із житлими напівземлянками, з печами кам'янками і підвальними ямами наземних черняхівських жителів, які також мають підвальні приміщення, що свідчить про їх зв'язок. Відносно ж більш детального датування деяких об'єктів, зробив обмеженість, він пояснив, що більш певна детальна характеристика об'єктів не дає зробити обмеженість розділу. Для чого були використані різного роду кореляції та хронологічні таблиці? У зв'язку із недостатньою розробкою етнічної складової черняхівських племен, Іван Ізраїльович погодився із зауваженнями про інтерпретацію деяких пам'яток як давньогерманських, але, звичайно, погодився із тим, що він проігнорував балтійський компонент, який був присутній. Під кінець засідання до опанування долучився доктор історичних наук Євген Альфредович Шміт. Його зауваження стосувалися деяких питань дослідження, а також окремих деталей. Зокрема, треба сказати, що Іван Ізраїльович погодився із зауваженнями про недостатнє висвітлення у роботі середньодніпровських пам'яток та із зауваженнями в частині подальшої типологізації керамічних комплексів з виділенням окремих типів посуду, диференціювати окремі форми всередині типів і виділити відповідно окремі варіанти. Іван Ізраїльович пояснив, що все це вимагає окремих досліджень і дохідливо обґрунтував неприйнятні опонентом терміни, такі як ранньофеодальне напівдержавне утворення, яке було запропоновано Іваном Ізраїльовичем, анський військово-політичний союз та інші, як вирази, які абсолютно прийнятні по відношенню до громад і степових черняхівських племен на той час. Кілька позицій стосувалися незгоди Шміта з представленими хронологічними прив'язками, з обрахунками демографічних і палеоекономічних показників. Іван Ізраїльович вказав, на чому базувалися його середньоарифметичні дані, які і в якому разі не є остаточними, а лише приближають роботу до якихось реальних оцінок. Крім цього, було піднято інші складні і часто дискусійні питання. В першу чергу це стосувалося незгоди опонента із запропонованою вуличною системою черняхівських селищ, з місцевою традицією домобудування, не влаштовувала також подана хронологія кам'яних ідолів, незгода була з приведеними аналогіями по розселенню готів, в Галії і Іспанії в 5-6 столітті, з впливом гунської навали на місцеве населення, почав протиріччя також у запропонованій оцінці поліетнічності черняхівської культури і її монолітності відповідно. Але треба сказати, що дане обговорення зайняло чимало часу та сил дисертанта, але тим не менше надані ним пояснення та обґрунтування своєї позиції в кінцевому результаті все-таки задовольнили професора Шміта. До обговорення дисертації було також запрошено інших присутніх у залі науковців. Слово взяв доктор історичних наук, старший науковий співробітник Інституту археології Даниленко, наголосивши, що дисертант заслуговує присудження докторського ступеня лише за те, що окрім слов'янського компоненту, він ввів у дисертацію готогепіцький масив, який раніше взагалі ігнорувався дослідниками. Також підтримала цю пропозицію і кандидат історичних наук, співробітник Інституту археології Євгенія Володимирівна Махно, зауваживши, що цілеспрямований і сконцентрований труд Івана Ізраїльовича поставив його в один ряд із визначними дослідниками черняхівської культури. А велика організаційна робота дозволила Кам'янець-Подільському педінституту стати однією із важливих науково-археологічних баз слов'янознавства в Придністров'ї. Вдала ж робота з молоддю дозволила підготувати достойні кадри, які вже працюють в Інституті археології і готуються до захисту, в тому числі і докторської дисертації. В даному разі малося на увазі Олега Михайловича Приходнюка та Ліну Васильівну, які тоді вже працювали в Інституті археології. Та головне,
що було відмічено Євгенією Володимирівно, те, що він не зрадив своєї позиції, коли інші кидалися з однієї сторони в іншу. Зараз він позицію цю укріплює. Таким чином, захист дисертації завершився, і після короткої перерви голова лічильної комісії Сергій Миколайович Бібіков оголосив результати підрахунку голосів. З 12 присутніх членів 10 чоловік проголосувало за і 2 чоловіки проголосувало проти. Таким чином, на основі публічного захисту і результатів таємного голосування Спеціалізованої ради по присудженню вчених ступенів при Інституті археології Української РСР Івану Ізраїльовичу Ланокуру було надано наукове звання доктора історичних наук. Дякую. Дякую, Віталію. Дякую. Так, ми вичерпали першу частину нашої роботи на сьогодні. Дякую всім, хто виступав. Я думаю, що ми зараз продовжимо розмову, але вони перетягнули півгодини, так? Тепер у нас обід скорочується на півгодини. Всіх запрошую на подвір'я, там, де казани, ви бачили, да, де казани піділи, шпарчали чи де йшов. Всіх прошу підійти, там є можливість не перекурити, хто має. І всіх буквально зараз запрошую подивити, на 10 прийти, трошки продовжити наше обговорення, наші спогади. А можна сказати, що вже щось пропало, ще не придумав, що?